Дух Господній на мені, бо Він помазав мене, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригнічених на волю. По ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Високопресвященство, владико Вісвальдасе, апостольський нунціє в Україні, високопресвященні, пресвященні владики, співбрати у єпископстві, так численно сьогодні тут зібрані, високопреподобні, всечесні, всесвітліші отці, преподобні сестри і брати в монашестві, дорогі наші брати-семінаристи, дорога родина нашого владики Максима, достойні гості сьогоднішнього свята. Слава Ісусу Христу! Боже Слово, яке ми щойно чули з вами, ставить перед наші очі образ світильника. Каже нам Лука, засвічують світильник не для того, щоб його заховати під ліжко, але щоб поставити на свічнику, щоб усі його бачили, щоб він освічував усіх тих, які перебувають у темряві. Чуючи те слово про світильник, ми перш за все бачимо самого нашого Господа Ісуса Христа, Сина Божого, воплоченого Бога, який сам про себе сказав: «Я є світло світу». Ось те божественне світло засвічується у людській природі. У кожній божественній літургії ми величаємо нашого Спасителя, кажучи: «Ти єси світло істинне, що просвічує і освячує кожну людину, яка приходить на світ». Але Лука сьогодні нам звертає увагу на одну особливість того світла. Те світло не можна стримати. Його не можна приховати. Воно завжди висмикується від того, хто хоче його затемнити. Більше того, те світло завжди перемагає темряву. Те світло має якусь таку внутрішню силу, яка розливається переможно довкола, освічуючи і освячуючи усіх тих, які так на те світло потребують, так його чекають. Я хочу сьогодні запросити вас послухати це Боже Слово, але читаючи ще одну сторінку Святого Письма Старого Заповіту. Так колись робили ранні отці церкви, бо один текст Священного Писання пояснює і розкриває глибше інший зміст. Послухаймо про те непереможне світло, яке не можна приховати і стримати через призму слів пророка Ісаїї, який каже про Духа Божого. Дух Божий на мені, бо Він помазав мене. Якраз ми бачимо те помазання на собі виявив Ісус Христос. Христос – помазаник Божий. Це Його Отець послав у світ нести добру новину вбогим. Це Він є тим світлом, яке звільняє, випускає на волю полонених, просвічує тих, хто є незрячими. Це Він, наш Спаситель, є той,
який випускає на волю усіх тих, хто є пригніченими. Ось тих три властивості непереможного світла. Нести, благовістити, випускати. Ті слова про звільняючу, визволяючу добру новину Божественного світла особливо сьогодні нам розкриває у цей день постать Пречистої Діви Марії. Бо ми святкуємо сьогодні свято її непорочного зачаття у лоні Святої Анни. Це в цей момент, коли почала існувати постать Пречистої Діви Марії таїнственно у лоні Святої Анни, Дух Святий наново помазав людство. Те людство, яке опинилося в темряві первородного гріха. Те людство, яке віддалилося від Бога. Те людство, яке остаточно потребувало когось, хто би міг його звільнити від цієї темряви. Сьогодні перед нами ставить Христова Церква постать Пречистої Діви Марії, отого першого запаленого світильника, який благовістує, показує нам добру новину про те, що ось Христос приходить. Бог близько. Сьогодні Пречиста Діва Марія нам показує, що навіть серед світа темряви святість і непорочність є можливою. Навіть серед темряви людського гріха силою благодаті Святого Духа зло перемагається. Сьогодні починається у лоні непорочної Анни та, яка буде матір'ю нашого Господа і Спасителя. Сьогодні у ній замешкує сила благодаті Святого Духа. Того Духа, який не очищає її від первородного гріха, але захороняє. Дарує в постаті Діви Марії ту цілісність, ціломудреність людської природи, яку потім вона передасть своєму синові. Сьогодні зачинається в лоні Святої Анни та, яка буде єдиною серед усіх людей, яка може Богові сказати «Сину, сину мій». Сьогодні Пречиста Діва Марія запалює для людства світильник благодаті Святого Духа. У це свято, слухаючи це глибоке слово, живе слово нашого Бога, Творця і Спасителя, ми сьогодні стали свідками, як Дух Святий запалив у нашій церкві ще один свій світильник. Світильник, який ми хочемо поставити високо, у центрі, що він світив, зігрівав, скеровував, надавав надію. Сьогодні Господь серед темряви війни, тої фізичної темряви, яку ворог хоче принести на нашу землю, запалює світильник переможного світла, світильник надії. Ми стали свідками сьогодні, як благодать Святого Духа помазала нам нового носія повноти Христового священства. Владика Максим недаремно обрав це свято як день своєї хіротонії, як добрий селезіянин.
Бо для отців Салезіян, для святого отця Дона Боско, свято непорочного зачаття – це було свято змісту і сенсу богопосвяченого життя. Того життя, яке є справді можливе, коли хтось дозволить Богові запалити себе небесним, неземним, божественним світлом Святого Духа. З древніх часів, коли церква окреслює місію, завдання єпископа, вона каже, що єпископ є покликаний до трьох справ у церкві. Він є покликаний освячувати Божий люд, проповідувати Слово Христового Євангелія, а також керувати церковною спільнотою. Давайте тих три місії єпископа ми накладемо на тих три слова, які ми чули сьогодні з уст пророка Ісаїї. Ті слова, які Ісус Христос скерував на себе сам особисто тоді, у тій назаретянській синагозі, коли сказав до всіх слухаючих те слово, сьогодні це слово сповнилося у ваших вухах. Христос каже про те, що це Його. Дух Божий помазав для того, щоб проповідувати, нести убогим добру новину. Отож, освячувати Божий люд означає, що єпископ є духоносною особою, яка проповідує, освячує добру новину. І так сьогодні і голосять ті молитви архієрейської хіротонії про те, що цей завідатель архієрейської благодаті буде освячувати Божий люд словом Христової істини. Він є той, що має нести. Має нести того Святого Духа, який сьогодні його помазує. Має ним ділитися. Запалювати сотні, тисячі сердець тим світлом, яке сьогодні Господь Бог хоче запалити у його особі. Бо світильник найперше несе світло там, де на нього всі чекають. Друге, він має за завдання проповідувати, проголошувати полоненим визволення, сліпим прозріння. Тут грецький текст передає це слово в дуже глибокий спосіб. Каже «кіріксе». То означає, що він не просто говорить про те, що треба зробити. Проголошуючи, він передає силу для того, щоб здійснити. Проголошуючи в'язням визволення, він звільняє їх від кайданів. Проголошуючи сліпим прозріння, він відкриває їм очі. Ось що означає учительське покликання Христового єпископа. Він не просто говорить про, він дає силу, щоб це стало дійсністю. І третє завдання. Єпископ має керувати у церкві. Але сьогодні те Боже Слово нам пояснює, що керувати у церкві не означає казати комусь, що він має робити. Керувати не означає когось принижувати, примушувати до якоїсь справи. Керувати означає випускати на волю. Випускати на волю ті сили, здатності, які Дух Святий вклав в тебе, сестро, в тебе, брате. Той, хто стає до якої-небудь влади у церкві, отримує від Христа владу розв'язувати
вузли немочів, гріхів, заздрості, зависті, які диявол в'яже між нами. Це є служіння, влада, яка визволяє. Так само, як пригнічений, коли чує те Боже Слово, коли до нього зближається Христовий єпископ, переживає момент випуску на свободу. Служити, бути служителем справжньої свободи людини. Ось, яку владу у церкві отримує духоносний єпископ. Пояснюючи це, папа Франциск сказав таку фразу: «У Христової церкви у світі немає іншої влади, як тільки влада розп'ятого Спасителя». Це і влада перемагати диявола, гріх і смерть, випускати у життя усіх тих, кого ця темрява тримає і пригнічує у своїй владі. Дорогий Владико Максиме, сьогодні ми радіємо вами. Ми радіємо, що наш Донецький екзархат сьогодні отримує ще одного єпископа, єпископа-помічника. Цей екзархат, який найбільше є сьогодні зранений цією війною, вище як помічник апостольського нунція, їздили на окуповані території нашого Донецька і Луганська. Ви бачили, що російський загарбник робить із людиною. Як він обдирає людину. Не тільки від того, що вона має, але те, ким вона є. Як забирає у неї людську гідність. Нещодавно, коли ми відвідували наш Донецький екзархат, один наш священик з Маріуполя мені сказав таку фразу: «Знаєте, блаженніший, ці окупанти не так забирають у нас життя, те, що ми маємо. Вони крадуть від нас гідність». Каже, бо я бачив, як люди різали один одного за пачку вермішелю. Як билися за пляшку чистої води. Окупант забирає у нас гідність. Дико Максиме, сьогодні вас Дух Святий помазує для того, щоб ви там, де є найбільший біль, найбільша темрява, несли слово доброї новини, Христового Євангелія, щоб зливали бальзам освячення на рани тих людей, які сьогодні потерпають від браку всього. Дайте їм надію. Проголосіть їм слово Христового, Божественного Євангелія і його надії. Будьте носієм цієї сили. Це сьогодні вас Господь Бог посилає звіщати, силою передавати в'язням звільнення. Це сьогодні у вашому екзархаті наших двох мужніх священників, отець Іван і отець Богдан, є в'язнями російських окупантів. Проголосіть їм, принесіть їм радісну новину про звільнення. Може, ви є той Божий благовісник. А разом з ним, усім тим, нашим, вашим вірним на окупованих територіях, які чекають. Чекають, щоб те звільнення, про яке чуємо сьогодні, стало їхньою дійсністю. Це вас сьогодні Господь Бог посилає для того, щоб ви випустили на волю пригнічених. Як сьогодні ця війна пригнічує усіх нас? Як вона нас мучить, знекровлює, забирає сили.
Хтось скаже, не бачимо кінця і краю. Але це вас сьогодні Христос ставить нам, як світильник надії для нашої церкви, для нашої України, нашого народу, нашої держави. Владико Максиме, з власного досвіду вам скажу, сьогодні світ не розуміє, хто такий Христовий священник. Тим більше не розуміє, хто такий єпископ. Сьогодні від священника, від єпископа хочуть, щоб він був громадським суспільним діячем, великим лідером, всезнайкою, який знає економіку, вміє будувати храми, вміє розв'язувати усі нерозв'язані дотепер ще людські проблеми. Якщо ви того не вмієте, всі швидко будуть розчарованими вами. Ті, що сьогодні співають «Осанна», завтра вам скажуть «Розпни його». І настане момент, владико, коли ви себе спитаєте перед обличчям тої темряви, яка буцімто нападає і є сильнішою від вас. Тих начебто непереможних викликів ви себе запитаєте, «Боже, а хто я такий? Хто я такий? І що я тут роблю?» В той момент пригадайте, владико, ці слова, які сьогодні Христос каже вам особисто. І скажіть тоді собі, «Дух Божий на мені». Бо Він помазав мене. Це не я сам визвався, це Він мене послав. Послав нести добру новину бідним. Це Він вас послав для того, щоб проголосити в'язням визволення, сліпим прозріння. Це Він вас послав для того, щоб випустити на волю, на свободу пригнічених. Але цікаво, що те слово пророка Ісаї закінчується одною фразою. Це Він посилає вас проголосити рік Божої благодаті. Дай Бог, щоб цей новий рік, 2023, був роком Божої благодаті. Роком перемоги того Христового світла над темрявою, миру над війною, радості над смутком, Божої сили над неміччю і ницістю людини. Нехай Мати Божа, непорочно зачата Діва Марія, поможе вам світити. Світити у темряві. Творити простір, де хворі виліковуються, сліпі прозрівають, прокажені очищаються, а в Богом проповідується добра новина. Амінь. Слава Ісусу Христу! Thank you.